Чернігів продовжує вакцинацію проти коронавірусної інфекції. На цьому тижні в обласному центрі працює 6 пунктів масового щеплення. В торговельно-розважальних центрах ЦУМ Чернігів та Голівуд, школах номер 2, 32, 35 та пункт вакцинації, що у будівлі колишньої Деснянської районної ради, що на 5 кутах. Крім того, імунізацію проводитимуть і в поліклініках міста. Щепитимуть у пунктах різними вакцинами. У Голівуді використовуватимуть Модерну, у ЦУМі та школі номер 35 другу дозу Пфайзера. Коронавак можна отримати у центрі вакцинації на 5 кутах та у кабінетах щеплення при поліклініках. У школах номер 2 та 32 щепитимуть Астразенекою, яка вчора надійшла до регіону у кількості 14 тисяч доз. Вироблена в Нідерландах вакцина, і ми маємо в місті більше 4 тисяч. Вакцина, яка має тривалий якби проміжок між першою і другою вакцинацією. Рекомендований проміжок 3 місяці, тобто 12 тижнів. Вона дуже гарно працює, тому що за цей термін організм виробляє достатню кількість антитіл. У новий пункт масового щеплення, що запрацював 10 серпня на базі школи номер 32, надійшли вакцини AstraZeneca у кількості 1000 доз. Кожен флакон містить 10 доз, тому чекають, коли в черзі збереться відповідна кількість людей. А поки ті, хто прийшов на щеплення, заповнюють згоди і реєструються. Відкрита вакцина, кажуть лікарі, може зберігатися у спеціальному контейнері протягом 6 годин при температурі від 2 до 8 градусів. Вакцина не нова, раніше щеплення нею вже проводилося. Вакцина переноситься добре, протипоказом є тільки алергічна реакція на будь-який з компонентів вакцини, серйозна, така як анафілактичний шок або набряк клінки. Окремо розглядається вакцинація онкологічних хворих, якщо вони на даний момент проходять імуносупресивну хіміотерапію, то вакцинація може бути відкладена. На пункт щеплення йдуть всі бажаючі. Хтось за першою дозою, а дехто робить щеплення AstraZeneca вдруге. Перша вакцинація була від мого місця роботи, тому це була перша вакцина. От за другою я вже побігала, щоб знайти саме цю, тому що потрібна саме ця. Іншої ніякої не можна робити. Після вакцинації чернігівці відпочивають на спеціально відведених місцях. Кажуть, почувають себе добре. Я тут рядом проживаю, і тому мене вирішив прийти і вакцинуватися. Як зараз ви себе почуваєте? Добре. Голова не кружиться. Лікарі запевняють, всі вакцини, якими щеплять у Чернігові, мають свої переваги і є дієвими проти небезпечного штаму Дельта. Вірус мутує в організмі невакцинованої людини, тому вакцинація – єдиний спосіб вберегти себе. Чим більше прошарок людей буде щеплений, тим менше буде мутацій, тим менше у нас буде госпіталізації, важкохворих і летальних випадків. Зробити щеплення в усіх пунктах масової вакцинації у Чернігові можна протягом тижня. У ЦУМ Чернігів, в Голівуді, школах номер 2, 32 та 35 з понеділка по п'ятницю з 16 до 19.00, вихідні з 10 до 16.00. У будівлі колишньої Деснянської районної ради щеплять виключно на вихідних з 10 до 16.00.